Бэм! Вот это было приятно. Дуже страшно. Я рвался. Я потом уже пожалел. Ну, мы не насчитали их сколько, но одного потеряли, хлопцы. Он вибіг. Сука, блядь. Тут сьогодні нормальна пода, вони йдуть. І за рахунок кількості там десь якась двійка-трійка пролізе. Двоє росіян просочаться в село і 5 днів ховатимуться в підвалі неподалік дронарів. Гуляйпільський напрямок – один з найгарячіших зараз. Росіяни змогли зайти у місто, знайшовши слабкі ланки в українській обороні. Після цього українське командування підтягнуло сюди штурмові підрозділи, які намагаються стабілізувати ситуацію зараз тут. Один з них – це перший штурмовий полк, на позиціях якого ми перебуваємо. Вони намагаються зупинити просування росіян у районі Гуляйполя. Сумежники просто мимо пролетали. Ой, ебать! Кто его въебал? Опа! Сука, хорош, мужики, ёбаный в рот, блядь. И это был скид, нахуй. Блядь, скажи цим долбоёбам, нахуй, поки вони дрочили, блядь, уже нахуй уїбали, блядь. Заебись, нахуй, ёбаный в рот. Живой, сука, я блядь. Блядь. Что они жахнули? Хуй его знает. Вох, наверное. Ты видел? Ух, блядь. Блядь, ще й з першого, ти прикинь, наші, блядь, Смотри, блядь, раз сигнатура и вторая сигнатура. то пісю, наверное, тут. Братан, это не вот. Это с пистолета въебать. Это Ой. 9 миллиметров. Блядь, а прикинь, наверное, стоїть посилочку ждать. За воротник, нахуй. Вон он сидит, блядь. Ой, блядь. И не сидит. Ой, сука, ебать. Ебать принял, а? Все, блядь, накормили, нахуй. Не, тіпа, частина ебать. ложи, частина сидить. Полтора землекопа. Частина ноги ще стоять, ждуть. Да, его походу там вообще... Чому Гуляйполе таке пріоритетне для росіян зараз? Гуляйполе пріоритетне, тому що противник на протязі року не мог досягти прям значних успіхів на Покровському напрямку. І він розпочав ще один фронт, скажімо так, для того, щоб потужні угрупування там максимально розтягнути. Відповідно, на Покровському напрямку залишилась частина там штурмових підрозділів і в більшості десантно-штурмові підрозділи. Сюди перегрупувалась частина штурмових підрозділів, які стримують цей натиск. Тобто це спрямовані дії для розфокусування нашої уваги і для розтягування наших сил. Бес! Бес, ти бачив? Давай будемо цю хату розйобувати. Да, він сюди забіг. Молодець. Моя школа. Плюс-плюс, дивись, наші очі ще північніше відтягнулися. Наші очі в теорії ти чуть не повинен. Ну підери можуть шукати, так що поки, блядь, сильно закриті, не вилазьте, як блін. Та, ну такое. Це там російська позиція, чи вони переміщуються? Противник інфільтрувався в умовний тил наших підрозділів, наших бойових порядків. Проводили рейдово-пошукові дії, наткнулися на противника. Одного взяли в полон, ще 3 військовослужбовця Російської Федерації почали відстрілюватися. Ми відтягнули людей і почали працювати засобами. А це прям був глибокий тил? Що? Вони глибоко зайшли? Ну, відносно. Зараз якби поняття нуля, воно таке розпливчате. Всі інфільтровуються, кудись заходять. Десь ми умовно противника в тилу, десь противник умовно в тилу. В принципі, там ще 3-4 тижні тому тут пілоти стояли, там деякі підрозділи вогневої підтримки. Зараз, зрозуміло, тут тільки там або піхота, або якісь такі спешки. Он вибіг. Сука, блядь. Сука, блядь. Ну він же в поле не обіжить. Та хуй його зна, що в нього в голові. Зараз перебіжить в ту хату. Хоп, де чик-чик. І зараз диви. Він жує. Вообще как будто даже не подранок. Він жується, диви. Пішов. Блядь. Ось все, друзі, підер Друже, перебігає ведемо по за ним полю. спостереженням. Стрім. Битва за Гуляйполе розгортається не лише на землі, а й у небі.
саме дрони завдають основного ураження противнику. Тому на світанку екіпаж Рафінат вирушає на вільне полювання. Це означає, що пілот не має заданої цілі, а шукає її безпосередньо в повітрі. Цілей тут, як побачимо протягом дня, багато. Цей підрозділ FPV вражає одного ворога за іншим, аби якомога менше російських піхотинців дісталося українських позицій. Да. Слева и справа. Выбирайте Касsi, кого. блядь. Давай право, наверное. Правый по дереву. Идут. 10 додік. Давай, стреляй. Ні, це на удар, Ладік. До побачення. Туди день. Спасибо. Сука, це не Спасибо. перехрестя, Лучшая блядь. похвала. Вони, походу, приходять на хрестю і шабашить просто. Я тебе говорю, там вот так кресты можно ставить, вот так вот просто, вот так, везде. Если туда лететь, еще было 5 минут бы, да? Да, что взлетел, вот это, перелетел посадку и наебашил сразу. Хуяк, вот это одну за одной. бы. Винегрет можно было делать, накрошить. А вы будете показывать это? Что сам? Кому, куда мы вообще это будем транслировать, мне интересно. Ютуб. В YouTube? Ютуб, где мои бабки, будешь говорить, да? Да. Надо было в этого влетать. Он прям по инерции пошел. Це саме ті, що з машини вийшли? Не, это уже другие крандашки. другие. Это уже штурмовики, они с рюкзачками. Может, они рюкзаки позабирали, Они с понял? рюкзачками, да. Але от дивіться, якщо ви працюєте за 20 кілометрів, то переважно тут не штурмовики, да? Якісь Нет, они ж витягують. витягуються. Нет, не оттягуються. Вони яка тактика? Вони їх привозять в якийсь великий населений пункт. Вони там відсиджуються трохи. Потім по двойки їх відправляють наступний, ближче до ЛБЗ. І потім з цього ЛБЗ, який ближче населений пункт, вони відправляються вже непосередково Просто на пока штурм. тут Да. нас не было, никто сюда не долетал, и Да. они думали, что это безопасное место. А сейчас уже, уже у них, походу, нет выбора, уже в этом поселке поселились, а мы сюда долетаем как раз отлично. Просто профітні пусті зразу 2 чоловіка, по двоє пускати, щоб їх, якщо купа буде йти, по-перше, це паливо, це дуже сильні демасковуючі ознаки. А по-друге, якщо помітять, вб'ють зразу 10-5, то це по особовому складу б'є. А так по двоєки незамітно, якщо що, один другого витягне, або вони вдвох здохнуть. А взимку як? Складніше літати, знаходити цілі? Ні, зі снігом легше набагато. Точечки бігають, машинки жужжать. Якось легше воно. Воно на контрасті грає. Так, де ще? Надо мною там. Дай ще цей скотч. Чи дай скотч повністю ще спані. Дай скотч. Я ще позаклею И ці вот ж. эту дырку Да. заклеишь. Да. Якщо ми порівнюємо літній час і зараз, то санітарні втрати в 10 разів більші, ніж в теплу пору року. Скажімо так, не пов'язані з веденням активних бойових дій, а пов'язані більше з утриманням. Чому? Тому що в бліндажах, в яких перебуває особовий склад, топити ми не можемо, бо воно виявляє сразу бліндаж. В більшості випадків взагалі це нори замасковані з метою, щоб максимально приховати і розосередити особовий склад. Відповідно, це обмерзання, застудні захворювання, тобто санітарні втрати в таких складних погодних умовах стають кратно вищими. Як штурмовику взагалі воювати взимку? Тяжко. Холодно, дуже холодно, особливо якщо якби це мокрий. І після завдання теж це приходити, треба сохнути якось. Либо речі, щоб змінні були, щоб і поміняти їх одразу, щоб не мокрі були, щоб зігрітися швидше. І грілки. І побільше грілок треба собі брати. В бліндажах же не можна нічого розпалювати. Ні, там такого немає. Тільки грілка, можна копні свічки, а не коптять сильно, якби. В крайньому випадку вже, да.
вже можна, як капні свічки. Ви зараз лікуєтесь? Так, на капельниці, да. Від обмороження. Трохи. Ви обморозили собі пальці? Ну так, чуть-чуть. Нічого, все пройде. Як це сталося? Із-за погоди, тому що температура була якби днем плюс 0, сніг якби і танув, якби, ну, і берці теж промокали, якби трохи і так кожен день висихали, і якби і кидали грілки, берці, все, щоб сушило. От. А потім на останні 2 дня був великий мінус, там градусів 10 десь. І от тоді трохи морозу, мабуть. Ви вже ходили на виходи? От це, виходить, перший раз тільки. Перший раз? Перший раз, так. Да. Переночували там зранку. Вийшли ми десь з точки, там де були хвилин 15, нам попередійки кажуть, що до вас коробочка їде. От, такий, класно, зараз будемо зустрічати тебе. Ця коробочка б'їхала там, скажімо так, на нас виїхала, виходить, вони не знали, що ми там є, і розстріляли, коротше, ту коробочку. Вона приїхала, метрів ще, мабуть, 100 і стала. То ви ліквідували всіх росіян, які там були? Ну, в коробочки ті, що були, так. Да. Ті, що в коробочки були, так. Да. Але потім вже наш теж замітили. В бліндажі теж скид був один. І мінметка по нам рядышком працювала також. Працювали і скиди були. Ну, нормально все. Після цього ви почали виходити? Так, да, після цього ми ту погоду дождалися, це була ніч, бо сніг почав танути, туман і вітер великий. Вітер великий, якщо не вітер, то може б якби і ще б чекали там погоду. А так вітер був великий. Ще в годині, о першій годині ночі добралися до суміжників теж і посадками, всім якби йшли. Добралися теж до суміжників, попили води, ми там 15 хвилин підождали, відпочили і потім пішли також. Сідати в машину і виїжджати з позицій стає дедалі небезпечніше. Росіяни прицільно б'ють по логістичних шляхах, тому виїзд і заїзд перетворюється на окрему спецоперацію, яку має організувати підрозділ, адже кілзона розширюється. Наприклад, цей автобус дрон знищив за 30 кілометрів від лінії зіткнення. Скільки днів ви були на позиціях? 7 или 8. 7-8. Як пройшов цей ваш вихід? Очень сложно. Очень трудно. А так нормально все, в целости, сохранности. А що ви робили, яка у вас була задача? Это проверить, российские войска есть в одном месте или нет. Ви не закопувалися? Нет. Мы, как говорится, были разведкой. Що там були? Так. Багато? Ну, мы не насчитали их сколько, но одного потеряли хлопцы. Загинув ваш боєць? Да, побратим. Так. Не пришлось нам отходить. Ну, А що, засідками бачили? ну, можно сказать, что так. Нас увидели и ждали. Так что. Дуже страшно. Ну, я знал, что тут, ну, там такое есть. Я рвался. Я об этом уже пожалел. Потом уже... Страшно сильно. Когда да. зашли в Ну, блиндаж... кому страшно, кто знает, кто понимает, а кому очень страшно. А вам скільки років? 17. 18, а як ви ж ви потрапили? По контракту. По контакту. Ви прийшли оце на мільйон? Ого. Нічого собі, давно прийшли? Да, нет. Может, 2 месяца назад. І прям вибрали йти в штурмовики, так? Зараз же ж можна дрони. Не, я на дронах был, не хочу. Чого? Я не знаю, мне не понравилось. Вчера вот.
Или FPV-шка, что-то такое. Ждуть його, то точно ждуть його вас такой компьютер. Да, ну, звенело, что. И сейчас как заложено, он тоже сидел. У малого нога, блядь, там тоже что-то. Я не знаю, ну короче, скид был как чем. Попало в ногу. Чи синяк, чи что. Ну больно очень. Я думаю, что Тільки що 300 він, але ці були. А як ви виходили? Пішки? Потихонечку. Скільки кілометрів? Где-то 10. 10 кілометрів пішки? Так. Потім ви кажете, ви зайшли до суміжників, так? Ну, мы зашли, погрелись воды и дальше пошли пешком. Угу. І це вас потім через 10 кілометрів машина, да, забрала? Так, потому что там не подъедешь толком А близко. скільки ви ці 10 кілометрів йшли? Ну, сколько мы вышли? Часов, наверное, в 6 утра, да? да. И до 12 где-то мы пришли до полпервого дня. Ну, Томились? Не. Только хочется честно, ну, сказать, душ принять и лечь поспать, и все. С нами карусель. Пробуй вражити, пробуй вражити. Высоко. Тоді розходьтесь, не скупчуйтесь. Дикий, як прийняв прийом. Штурмові дії, відновлення втрачених територій. Тобто ми спланували комплекс заходів по відновленню певної ділянки місцевості, відновили її, провели зачистку міжпозиційного простору, усунули всі елементи інфільтрації противника. На даний момент стримуємо натиск противника, ділимося досвідом з підрозділами ТРО, з підрозділами, які тут перебувають, які до цього здійснювали утримування ділянки місцевості. Після стабілізації напрямку наприкінці січня штурмовики разом з десантниками перейшли до наступальних дій. Перший ОШП просувається вздовж лінії Тернувати-Солодке. Завдання – зупинити ворога на Запорізькому напрямку і не допустити прориву до обласного центру. Паралельно на Олександрівському напрямку десантники повертають під контроль окуповані села Дніпропетровщини. А тут вони застосовують якісь спецпідрозділи чи така звичайна російська піхота? Та розумієте, воно може і звичайна піхота, тільки ну, вона відбивається, вона стріляється, вона в полон не здається. Так. Ну гарно навчені, так? Та ну і екіпіровані непогано, да, от останній код набрав. І працюють тут. Тут вони рухаються спокійно, тобто або це під дрон їх ведуть, або вони наскільки навчені, що вони орієнтуються по своїх там програмах, так само як у нас Кропива. От і вони доходять до місця практично непоміченими. Ну тільки десь вони там допускають якусь промашку, що от відкривається там у нього плащ, що видно там ноги там, або ще щось, що ми можемо його спостерігати. Тоді наносимо враження. Угу. То вони знову повернулись до нічних штурмів, да? Бо раніше, в принципі, і вдень йшли. Накопичення. Нічне накопичення. Ну і також вчора пробував там на одну позицію накачуватися вночі. Ну, у нього там погано це для нього закінчилось. От, ну, одиночні такі штурми вони погано закінчаться. Це якщо масовно, як сьогодні вони лізуть по декількох напрямках, лізуть і якби засобів трохи не вистачає, щоб одночасно їм нанести враження. Тобто треба переналаштовуватися. Але лізуть все рівно малими групами, там двоє-троє. Так, да, 2-3. Але я бачу, що ви, наприклад, створили тут камери, чергування, думаєте, як замінувати всі підходи. Ну, краще. Все рівно воно впливає на те, як ви тепер тримаєте позицію. Ну, ми стаємо еволюціонними, сучасніші, я гадаю, що це тільки плюс. Тому міри безпеки завжди мають бути.
Ну, ми досить далеко стоїмо просто. Їм, щоб пройти оці 8 кілометрів, 8-12, то їм досить багато часу треба. Це за ніч ти не встигнеш пройти. Це тобі тупо треба йти. А плюс ще стоять суміжники, ми стоїмо, то це досить займає часу. Можуть спалити все одно. І тим паче, якщо проходить і піхота чує, то вони доповідають, що чули голоси і проходять. Через 2 тижні після знімань цього репортажу екіпаж Рафінат візьме у полон ворожих штурмовиків. 2 росіян просочаться в село і 5 днів ховатимуться в підвалі неподалік дронарів. Пілоти виявлять їх тоді, коли один із них без зброї вийде на подвір'я. Усе глибшою стає не лише кілзона, а й зона інфільтрації. А як ви думаєте, яка в них зараз кінцева ціль? У них? Я думаю, що вони рухаються від рубежа до рубежа. Тобто один рубіж це там річка, на якій Успенівка, а інший рубіж це там річка, де Добропілля, Варварівка, Радісне, Новозапоріжжя. У них цей рубіж. 54-й. Вони трошки відстають від графіка. Ми знаємо їхні графіки. Так? Штурмовиків, от зараз тут велика інтенсивність, довго на позиції не посидиш. Або поранення буде якесь, або вони вибивають позицію, приходиться мінятися. Тобто максимально це там 20-30 днів і все. І позиція там вступає в контактний бій, там хтось пораниться, приходиться евакуювати людей, робити заміну. Тут були хороші позиції, так? Тут є бліндажі, але бліндажі, про яких усвідомлений також і противник. Тобто він знає, де бліндаж, і так само у нього є засоби, якими він розбирає. Засоби ствольної артилерії, FPV. Тобто він виявляє на шляху слідування бліндаж. Якщо він порожній, він його займає. Якщо там є наші сили, він намагається його розібрати з засобами ствольної артилерії, FPV, скиди, гази також не соромляться застосовувати. Вони не соромляться, сьогодні йдуть, сьогодні нормальна погода, вони йдуть. І за рахунок кількості там десь якась 2-3 пролізе. Всіх не вб'єш, як би ми не хотіли. Все рівно інфільтровується. Це так, інфільтровується, вони заходять просто без контактів, а і з контактами заходять. Бэм! Вот это было приятно. Добрый день. Это было приятно. Это было приятно. Да, уже плюс. Зараз скину. Поясни йому, що вітер. Наслаждение. Это лучшая работа в мире. Подобається більше піхоту вражати, ніж Пехоту, конечно. Та Лучше будь-яку танчик. ціль, Головне, щоб по підерах. Это смотря какое настроение. Если сегодня настроение не очень, то можно... Це центральне вже проїхали, так? Поїхали далі. Да. Якщо гарматку, то да, то сьогодні спокійний буде день. А якщо по підерам, то весело. Ось. Ага, іди сюди. Є машинка, що то? Мопед. Мапапе. Сюда, блядь. Машина, блядь, ніхуя себе. Буханка. Хорошо. Давай следующий сразу. Огонь. Давайте відразу туди. Блядь, а що в них чуєш за приколи? Ля. Де там цей мікрофон? Йо-моє, не бачу. Це буханочка була, Вань. Да. Да, друже, буханочка прям. Та, що від мене поїхала колись. То я пощадив і, Зараз глянемо, чи ми вбили її. Що таке? Ще один. Ніхуя себе. Ми постійно йдемо, щоб трошки, трошки, щоб не зря летіть, просто давай продивимося. Ну давай. І кожен раз летимо, один йде, там двоє йде, там машина йде, там квадрик, там ще щось. Лететь должны были Робота. на гармату. Скільки ми тоді? 20 штук вилітали, так? 27, по-моему. Ні, 20 не було. 20, по-моєму, вилітали за день. 21, 22 точно. Жека, сколько зарядки? 40%. Есть.
Та залупа это до наведення, я говорил, что это придумано не знаю для кого. То, что в поле оно стояло, просто стояло в поле, и если там на тачке рэп, тогда можно его юзать. А так с ним работать невозможно. Наскільки ви сьогодні піхотинців відчували? Я не рахую, ну штук 12 є. Да, Серега? Що ви думаєте про мирні переговори? Мирного рішення не буде. Якось так. Я поки в Криму не побуваю, не закончится война. Крим треба вернутися. 91-го кордону, звісно, нет. Ну, це по-любому, напевно, це реалії. Але якщо б договорились, було б дуже добре, а якщо ні, то в мене буде робота цікава. Я залишусь цю роботу.